Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Арещук. Неісповідимі шляхи Господні. Як часто ми з вами чуємо цю біблійну фразу, і чим довше живемо, тим частіше переконуємося в її істині. Кожен з нас має здатність мріяти, бажати, вибудовувати в думках плани на майбутнє, але в одну мить все може зупинитися або зникнути, незалежно від нас. І ось в цій миті дуже важливо не панікувати, не опускати руки, не розчаровуватися ні в своєму житті, ні в своїй долі, а піддатися. Піддатися новим обставинам і маленькими кроками рухатися вперед. Я вас запевняю, успіх буде з вами. Сьогодні у мене в гостях людина, яка теж під тиском долі, змінивши свій життєвий маршрут, об'єднала навколо себе дуже багато талановитих людей і почали втілювати в життя неймовірні проекти, про які донедавна і гадки не мали. Сьогодні у мене в студії Станіслав Онищук, керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю. Станіслав, я дуже рада, що ти сьогодні у мене в гостях, тому що я знаю, наскільки ти людина зараз зайнята. Я, виявляється, тільки сьогодні довідалася, що ти ще, окрім того, що ти керуєш, постійно комунікуєш, шукаєш інвесторів, таке інше, що ти ще і навчаєшся. Я думаю, що протягом програми ми поговоримо і про це. Тому я тобі дуже щиро дякую, що ти прийшов, щоб трішечки поділитися своєю енергетикою і мотивувати і мене, і я переконана, що і глядачів, які будуть з нами ці всі хвилини 45. Дякую, Олен. Добрий вечір. Хочу почати, знаєш, такого питання, яке, можливо, тебе з одного погляду здивує, а з другого ти дотичний дуже, як кажуть, напряму до цього питання. 9 вересня, тобто в цей понеділок, світ відзначав День краси. Що для тебе краса і як ти вважаєш, в чому її сила? Я таку розповім свою історію. Я колись в дитинстві ходив в художню школу. Але це я не пам'ятаю, скільки років мені було, мабуть, десь 10, 11, 12, так, клас 5 школи, я пішов в художню школу. Це було якби за таким спонуканням мого дідуся. Він колись був головним архітектором Франківська ще в 70-х роках. І мама моя, вони мене так, якби я ще тоді свідомо не вибирав цього. Мені сказали, що от є можливість ходити в художню школу, ходи. І я туди ходив. Тоді треба було вчитися 5 років. Я закінчив тільки 4. І 5 я вже не продовжував більше ходити, бо я тоді вважав, що треба мати час і на якісь там гуляти з друзями, і якісь всякі там інші справи робити. Але саме в художню школу я не вважав, що це якби така справа, яку варто закінчити. Я тепер дивлюся на своїх дітей, і вони не хочуть ходити на музику, не хочуть ходити туди. Я згадую, от я був такий самий, я не хотів цього, бо я вважав, що це мені буде не потрібно. І ось пройшло багато років, я закінчив інститут, вже такий після інституту. І я в якийсь момент зрозумів, що з одного боку я багато чого хотів би знати про естетику, а з іншого боку, я відчував, що є якийсь борг, який я якби, ну, якийсь свій обов'язок, який я не виконав до кінця. З дитинства свого, от я щось мав шанс навчитися чомусь пов'язаному з красивою стороною світу, з естетичною стороною життя. А я це протратив просто. І бажаючи віддати цей борг самому собі. Я пам'ятав тільки, як звати було мого педагога в художній школі. І я вирішив, що я маю закінчити навчання образотворчому мистецтву. Я задався собі метою за будь-яку ціну знайти його і сказати, що я от відчуваю таку нестачу розуміння красивої сторони світу. Я хочу закінчити курс образотворчого мистецтва. Я пішов в спілку художників. Прийшов до керівника спілки художників, я кажу, слухайте, я таке дивне в мене питання, я вже дорослий, я закінчив інститут, знаю, років 21 мені. Я хочу знайти свого викладача, який був в мене в художній школі, і закінчити в нього навчання. Керівник спілки художників каже, хто в тебе був вчитель? Я кажу, такий Микола Васильович, прізвища не пам'ятаю.
Він каже, ну йдеш там на третій поверх в таку-то майстерню, і там знайдеш, це, мабуть, твій викладач, бо він викладає в художній школі. Я прийшов, постукав в майстерню, відкриває мені чоловік, я бачу, що то не той, не мій вчитель, але я вже якби прийшов. І він каже, що ви хочете? Я кажу, та така ситуація, я хочу... хочу навчитися малювати. Він каже, а на що це вам? Я кажу, ну ви розумієте, така ситуація, я хочу розуміти закони естетики. По-перше, а по-друге, я колись ходив в художню школу і кинув її на останньому році навчання. Мені соромно, перед самим собою соромно, я хочу закінчити. Він так на мене подивився, каже, давайте так, от ви прийшли до мене в травні, то був травень місяць. Я в літі нікого не беру учнів. Ви йдете? І малюєте. От все, що бачите, все малюєте. Прийдете до мене в вересні. Якщо ваші ескізи мені сподобаються, я вас візьму до себе в учні. А не сподобається, то вибачайте, шукайте когось інакше. Ну і отак я вийшов від нього з таким, як під азартом. Ну, думаю, це як виклик. Я маю це зробити. Я маю намалювати тих ескізів. Чи буде успіх в цьому, чи не буде. Але я маю бодай спробувати. І я малював. Я пам'ятаю, я в вересні прийшов, у мене близько 100 ескізів різних. Будинки, статуї, якісь там дома ставив, якісь натюрморти малював. Звичайним олівцем на звичайному папері, такому простому для принтера. І я таке тоді, в мене відчуття було, який же ж буде як рішення педагога. Він так подивився уважно, все мовчки дивився, хвилин 20. І каже, ви знаєте, я вас беру, ви мені підходите в учні. І я 12 років... був учнем цього художника. Це Микола Васильович Вереня. Він відомий художник. Він у всьому світі мав виставки, його картини в різних галереях світових. І я дуже щасливий, що так доля повернулася от саме таким якимось... Не доля повернулася, ти її так повернув. Ти таким дійсно якийсь дуже дивний. Ну, продовжуючи тему про красу, ти знаєш... Я навчився там... законів естетики, бо за 12 років, за багато років передавання світу на полотнах, а плюс спілкуючись з художником, який все життя це робив, то так чи інакше розумієш якісь закони естетики чи закони красивого. Ну, а на сьогоднішній день ти ще пишеш якісь картини? Чи ти вже закинув цю справу? Так сталося, що мій педагог помер 3 роки тому, і така там була історія пов'язана з цим, бо так вийшло, що після його смерті, ну, в той день його дружина звернулася до мене з тим, що якби допомогти їм вирішити дуже багато різних побутових питань, тому що так виявилося, що, як вона мені тоді сказала, я цього не знав, що саме Микола Васильович був єдиним зв'язком цієї сім'ї з довколишнім світом. Вона була важко хвора вже дуже багато років, і донька важко хвора. І коли його так раптово не стало, вона звернулася до мене як до єдиного такого, ну, я би так сказав, друга сім'ї, до якого вони могли попросити подбати про них, а питань там було дуже багато пов'язаних із здоров'ям і з... Тобто ти став таким своєрідним опікуном, я так розумію? Ну, навіть не своєрідним, а повноцінним, тому що дружина художника через 2 місяці теж померла і залишилася донька, а там вона важкохвора вже від дуже давніх років, і вона єдина, немає нікого, ні батьків, ні родичів, ні нікого. І от, по суті, цілий рік після смерті педагога я... Ну так, вимушено багато часу присвячував тому, щоб налагодити їх побут. Налагодити їхнє, так, якби навіть майбутнє, не тільки побут, а власне таку впевненість в завтрашньому дні. І так вийшло, що я перестав писати. Так. А плюс діти і багато всього. Ну і все-таки, в чому ти бачаєш силу краси? Чи ти взагалі, чи вона не має жодної над нами сили? А вона має величезне значення. Вона в тому, щоб якщо мати це як інфекція, якщо ти ловиш в якийсь момент, розумієш, що таке
гармонійне, а що ні, або що таке красиве, а що ні. А потім, коли бачиш, що багато чогось довкола некрасивого, то хочеш його перетворювати на красиве. І це стосується навіть не тільки там предметів, а... І поведінки в своїй поведінці бачиш щось, що мабуть, не красиве або не гарне. І пробуєш то змінювати. Або десь в архітектурі, навіть коли ми будували лікарню, то був вибір між конструктивістичним таким підходом або естетичним підходом. І навіть при тому, що естетика якби набагато дорожча була, і сама архітектура, і оздоблення, і все, ти розумієш, що це додаткові витрати, які, в принципі, можна на них не зважати, а функціонально зробити все. Але ти розумієш, що ти так не хочеш, бо десь розумієш про те, що багато часу пройде, і може і тебе колись не буде, а хтось буде дивитися на навіть на той будинок, чи оформлення, я знаю, ділянки, чи всередині, і хтось буде бачити, що це красива річ, і це буде його надихати на те, щоб інше щось робити красиве. Ну, якось так. Знаєш, це такий відомий вислів, що краса врятує світ. Так? Але мені здається, що бажання досягнути цієї краси, воно інколи навпаки дуже нищівно впливає на людину і на фізичному, і на ментальному рівні. Коли людина... дивлячись на себе в дзеркало, бачиш, що вона недосконала, особливо це стосується вже, ну, навіть дітей, яким там по 12 вже починається якесь гормональне дозрівання, і їм хочеться подобатися протилежній статі, і донедавна вони в дзеркало просто так на швидко дивилися, а тут раптом вони починають зупинятися на кілька хвилин, а то й годину, і видивлятися у себе якісь недоліки. І в першу чергу акцентують на недоліках, і починають себе зсередини їдати. І починає так себе нищити. Оце філософське питання. Залежить на що дивитися. Якщо шукати недоліки, то і в довколишньому, якщо шукати недоліки, то будеш, мабуть, їх в собі їх шукати. А якщо шукати от красу довкола, то і в собі будеш помічати красу. І, власне, тому я десь... Оце я тільки що, до речі, зловив цю штуку, що... якщо довкола тебе речі і люди, які красиві, і ти помічаєш цю красу, то більше ймовірності, що ти сам будеш і в собі її помічати, і будеш пробувати бачити себе кращим. А будеш пробувати бачити себе кращим, будеш робитися кращим. Це навіть про будинок. Якщо от уявимо місто, в якому є яке гарне, в якому квіти на фасадах, в якому гарні будинки, в якому гарні сквери, в якому гарні парки. В такому місті не хочеться смітити, в такому місті хочеться, не хочеться говорити поганих слів. Я навіть не про місто, а може про місце. Того, що естетика довкола, вона задає такий якби рівень, до якого ти хочеш прагнути. І от важливо таку естетику мати довкола себе. Ви розумієте, я розумію, про що я? І ти тут такий, якби, виходить позитивний замкнутий цикл. Коли ти бачиш красу довкола, ти хочеш поводити себе краще і виглядати краще. Інші хтось бачать тебе, і вони теж пробують робитися кращим. І воно так, якби, постійно стимулює... Удосконалюватися, так? Ззовні і зсередини. І зсередини, це ж пов'язані речі. Хоча, будемо відверті, якраз зовнішній вигляд сьогодні чомусь стоїть на перших щаблях. Ну, останні десятиліття, я кажу останні, тому що я не так давно живу, та останні десятиліття, я зауважила, що люди дуже сконцентровані на тому, щоб бути красивими і молодими. І стосується це не тільки жінок, але і чоловіків. Чому тобі здається, чому сьогодні суспільство так прагне бути зовні, саме в першу чергу зовні, красивим і молодим? Якщо так чесно, я думаю, що так, моя думка, я думаю, що так було завжди. Речі, такий підсвідомий, мабуть, механізм. Річ, яка красива, вона здається, що вона більш
якісна більш, цінна більше, їй хочеться. І те саме стосується людини. Якщо ми бачимо людину красиву, нам автоматично здається, що ця людина більш розумна, більш добра, більш чесна, більш справедлива. Ну, це природня річ, яка десь закладена на біологічному рівні чи в самій будові мозку. І це, до речі, дослідженнями так доведено. І тут діє такий механізм, що якщо ти розумієш, якщо інша людина просто через те, що вона естетично приваблива, вона здається більш кращою в плані внутрішнього світу, то і навпаки, якщо ти зробишся більш красивим, то іншим ти будеш видаватися більш розумним. А більш впливовим, а більше шансів мати просування по посаді або здобути те, чого ти хочеш. Може, грошей, чи посади, чи успіху, чи політичного якогось успіху. Розумієте, про що? Я розумію. Ну, мені здається, що зовнішність якраз для того, щоб досягнути чогось там в кар'єрі, в якійсь справі, то вона більше стосується все-таки жінок. Якось мені здається, що до жінок більш прискіпливо відносяться. Чоловіки, у них якісь там інші категорії. По інших категоріях їх... Я десь читав дослідження про політичні вибори. І... в цьому дослідженні було, причому дослідження суто статистичне, там проведене американським якимось інститутом серед великої кількості опитаних про те, як люди голосують на виборах навіть таких важливих, як там президента Сполучених Штатів. І зовнішність кандидата грає абсолютну більшість, там 60% успіху в його виборчій кампанії. Не те, що він говорить, не програму, яку він представляє чи демонструє, а саме зовнішній фактор. Просто жінки, вони як символ краси і символ привабливості. Тому про них ми більше думаємо про те, що от саме в жінках краса грає більше ролі в їхньому житті. Але те саме насправді стосується чоловіків. І прикладом цього може бути навіть от політичні вибори, які визначають шлях держави. Здається би, причому там краса кандидата. Але по факту вона грає роль більшу, ніж його програма. Статистика каже, що серед 10 жінок, 8 незадоволені своєю зовнішністю. Я такої статистики не знаю щодо чоловіків, але я переконана, що там буде відсоток набагато нижчий, тому що чоловіки завжди якісь більш самовпевнені, аніж жінки. І найбільш нарциси, і вони впевнені, що вони завжди гарні. Чому у нас такі? І тому кожна жінка намагається сьогодні, маючи певні, як кажуть, в руках технології, медичні, так? Тепер кожна жінка при бажанні, при коштах, вона може суттєво змінювати свою зовнішність, що дуже багато жінок, до речі, і робить. Але це ж така цікава річ, що нещодавно десь був суд, відбувся, що чоловік десь в Кореї, чи де одружився на жінці, на доволі гарній, майже ідеальній, а через якийсь там проміжок часу у них народилася дитина, яка була ні на кого не схожа. І він зрозумів, що звідки ця дитина? А виявляється, що мама впродовж кількох років робила пластичні операції і суттєво змінила свою зовнішність природню. Але не змогла змінити генетику, яка б десь була закладена на початку, тому так вийшло. Чому я так довго на цьому все концентруюся, на цьому питанні краси? Тому що ти впродовж багатьох років був дуже тісно пов'язаний з індустрією краси. І як епогеєю того всього стала твоя клініка німецько-українська, так, хірургічної пластичної хірургії. Але це, як кажуть, це вершина айсбергу. Ми про неї сьогодні, напевно, ще поговоримо. Але мені цікаво той шлях, то, що залишилося під водою. Як ти до цього прийшов? Чому ти для себе саме обрав оцей шлях? І яким чином? Це тобі допомагали рідні, були якісь певні капітали, тому що ми розуміємо, що такі речі без коштів не робляться. Чому саме на оці рейки ти став? Ну, я би почав з того, і це дійсно правда. Приблизно в той час, коли, як я сьогодні ви запитались на початку, я про естетику, я сказав, що я так доля звела мене з художником і, власне, з таким навчанням естетичним. Приблизно в той час я
тут було, я закінчив інститут і думав, що ж хочеться в житті. З одного боку, я шкодував, що я ці питання задавав собі занадто, ніби пізно, мабуть, правильно їх задавати в кінці школи, щоб розуміти, чого ти хочеш в житті, і вибирати собі освітній заклад, який буде вести до цієї мети. Але так у мене склалося, що я собі ці запитання почав задавати вже після закінчення моєї першої освіти. Це таку маленьку, я кажу, правку зроблю. Це нам так викладають, що ми вже після школи повинні знати, куди ми повинні йти. А я зауважила, що люди за кордоном доволі часто своїм дітям після завершення школи дають маленьку таку паузу. Коли діти не йдуть, ніде не навчаються і ніде не працюють, вони себе шукають. Їм дається 2-3 роки. І от за ці 2-3 роки після школи вони, стаючи дорослішими, вони чіткіше починають розуміти, чого вони прагнуть в цьому житті. Тоді тільки поступають в вищі навчальні заклади і вже вчаться профільно. Тому, можливо, ми дуже прискіпливо до себе відносимося, що ми вже прямо зобов'язані після школи чітко знати, куди ми повинні йти. Ну, може так. Я би більше сказав, що доцільніше це знати в старших класах школи. Тому що ти можеш зекономити багато часу, потраченого якби на шлях в інший бік. Але це індивідуально, напевно, хто як, хтось в 16, хтось в 20, але хтось в 40, мабуть, може зрозуміти, чого він справді як людина, як внутрішня якась сутність. Це, знаєш, і знову ж таки, це, напевно, наш менталітет. Ми дуже поспішаємо, ми так всього хочемо і так швидко, і зараз, розумієш? І коли нам це не вдається швидко зробити, ми починаємо себе виїдати. Мені здається, що це якось закладено теж, напевно, нашими батьками, і, напевно, не зовсім вірно. А чому ми поспішаємо жити? Я, може, не тільки батьками, а й системою освіти, і прикладами, я знаю, мабуть, з книжок, з фільмів, з якихось історій, що ось ніби, що ти маєш знати про те, чого ти хочеш в житті, ніби як з народження. Так. Але от я ці питання собі почав задавати, це вже закінчився інститут, моя перша освіта була обладнання нафтових і газових промислів, я її закінчив добре. Там я не мав червоного диплома, але я добре вчився. І на останньому курсі я розумів, що я не хочу працювати саме по цій спеціальності. Не хочу бути на буровій вишці чи на видобутку нафти. А, до речі, чи це були? Це ти обирав цю професію, чи це батьки так? Мені так дивно, бо ти людина така творча сама по собі, невже батьки не бачили в тобі цього і не спонукали тебе закінчити в культурному напрямку якийсь вуз? Я би так правдою буде відповісти, сказати, що, це спільно було. Якесь таке напів моє, напів батьків. Тобто ми разом це обговорювали. В мене майже вся сім'я, вони викладачі якраз з нафти і газу, і ми вибирали таку кафедру, яка... Я закінчував фізико-технічний ліцей при нафти і газу. Мені добре давалася фізика, математика і такі якби інженерні технічного складу науки більше вдавалися, ніж гуманітарні. Типу, я їздив на олімпіади, я вважаю, що я знаю математику і фізику. І ми вибирали інженерний факультет такий, щоб якби ці знання були використані, і мені легко буде, мабуть, знаючи математику, закінчити саме інженерний факультет, ніж якийсь культурний, історичний, філологічний. Типу, в школі я ці предмети гуманітарні знав гірше, ніж знав технічні. І от так, виходячи з оцінок в школі і тих предметів, які вдавалися краще, це зумовило вибір факультету. І насправді, я от вже зараз, я дуже радий, що це був саме інженерний факультет. Інженерна наука, вона дає таке структуроване світобачення, якби таке бачення закономірностей. Як закони Ньютона, що от воно падає вниз. А чому воно падає вниз? Тому що предмети протягуються, причинно-наслідкові зв'язки і бачення, я зараз вже кажу світу, але, можливо, бачення якихось систем, власне, як взаємозв'язки інших речей. Зміна одного елемента веде за собою зміну іншого. І це ґрунтовна така світоглядна підготовка, яка дає підґрунтя для дуже багатьох речей, в тому числі і для нібито творчих чи гуманітарних, але все одно база потрібна навіть для
наприклад, історія. Історія – це ж теж одні події викликали інші. Є причина, є наслідок. А інженерні науки, вони дають оцю причинно-наслідковість. І бачити світ як причинно-наслідкові зв'язки дає таку комплексну картину світу. Ну, от ти тому, закінчуєш. Закінчую і пробую зрозуміти, а що ж би я хотів робити. Я як людина, як Станіслав. Не як інженер, не як той, хто закінчив місто, а от як елемент коли світу, ти вже елемент закінчував, людського суспільства. Вже направлення не було вас? Ви не зобов'язані були відпрацювати державі? Ні, не зобов'язані були. Ми не були зобов'язані. Я міг вибирати роботу по фаху, бо якби рейтинг в мене був такий непоганий, але я відмовився від цього, бо я розумів, що я не хочу. Тобто ти взяв диплом, чітко розуміючи, що ти не будеш працювати за спеціальністю? Що я не буду працювати на буровій вишці. Як мій такий другий шанс було поступити в аспірантуру, і я зробив це. Мене керівник по магістерській роботі запропонував мені це. Тобто це не було якось там складно, і не треба було сильно щось домовлятися. Я прийшов до керівника і сказав, якщо би я вирішив продовжити навчання якби в аспірантурі, чи ви мене взяли би до себе? Тобто ти пішов в науку? Я пішов в науку, бо мені це здавалося більше соціальним. Це робота з людьми, не з машинами і не з комп'ютером. Я не хотів, якби провчившись в інституті і розуміючи, що таке працювати з машинами, я дуже остерігався. Я не хотів. Це я розумію, що це потрібна галузь в світі, але от мені, як душі моїй, типу, мені хотілося робити з людьми і взаємодіяти з людьми, і пізнавати людей, і розуміти, як вони ведуть себе в різних обставинах, і бачити різних людей, і щось домовлятися, і дізнаватися про світ людських взаємин більше, ніж про світ машинної взаємодії і те, як влаштовані машини. Мені більш було цікаво, як влаштовані люди, ніж як влаштовані машини. Ну добре, ти працюєш. Готуєшся до захисту, я так розумію. Так? Ну і паралельно я пішов працювати ще в обленерго. Я працював інженером. До речі, довго працював. Так вийшло, що після інституту на трьох роботах я одночасно був в аспірантурі. Це була як денна форма навчання. В обленерго я працював і паралельно я задавши собі запитання, що ж я хочу в житті, я розумів, що я хочу розуміти, як влаштовані люди, як влаштоване суспільство, і я хочу міняти світ на краще. В чому саме? Я тоді не знав. Я розумів, що треба дослідити трохи його, але моя мета – зробити його, в чому я можу зробити його краще. Ти на той час ще не був одруженим? Ні. Тобто ти ще вільна птаха? Там. І ти у пошуках чогось? В пошуках такого життя, яке буде відповідати цим критеріям, де будуть люди, де я буду відчувати себе, що я роблю світ трошки кращим. І де мені цікаво. Ну, це теж важлива складова. Техніка мені була не цікава, а от люди були цікаві. І для того, щоб бо треба було гроші десь заробляти, то гроші трохи аспірантура платила стипендію, трохи обленерго. В обленерго була зарплата, а в позаробочий час я пробував створити, ну, умовно назвемо так, ще не бізнес, але заробити грошей от якби з нульової точки, не маючи зв'язків, не маючи стартового капіталу, не маючи нічого, от пробувати різні штуки, різні якісь проекти, пробувати їх самому знаходити, пробувати Ну, що було першим? От що було першим? Купи-продай? Першим була спроба продавати вікна. Будинки. Я домовився з фірмою, яка продавала вікна, і вони кажуть, от ходи, шукай клієнтів, будеш мати там відсоток від тих проданих вікон. Це перша була спроба, абсолютно невдала, яка забрала там 2 місяці часу, але це був досвід. Друга була продавати цеглу. Приблизно схоже, знову купа часу, купа якихось невдалих спроб, і цегла ця не продала мені одної цеглини. Потім спроба продавати поповнення на вулиці. Такі хлопці стояли, скидали гроші з телефону на телефон. І ще тоді не було терміналів. Це 2006 рік.
потім візи в Чехію пробувати робити. Знову невдала спроба, купа часу пішла. От ці сигнали, що там тобі не вдалося там, вони тебе не гальмували? Ні, тобто, ні, це був досвід. І були люди. І були люди різні. І ситуації різні. Я тепер то згадую з таким аж ностальгічним якимось захопленням. Там зима, мінус 20 градусів. Я і ще один мій друг, ми в Коломиї продавали поповнення, бо в Коломиї не було таких хлопців, які скидали гроші. І ми надрукували собі такі банки. Грошей же ж нема, там щось трохи заробляємо на якихось роботах, але це невелике. Якісь самі надрукували ті плакати, поїхали в Коломию. А там треба домовитися на базарі, домовитися з цими хлопцями, які там... Кришують? Так. І домовитися так, щоб без грошей, бо в нас їх ще поки що нема. Потім з міліцією на той момент, яка теж ходить і каже, що ви тут продаєте, у вас нема ліцензії, у вас нема там якогось патенту. Потім пробувати продавати щось. В одному місці воно не йде, ми пішли там на автобазар, на автобазарі продаємо, на автобазарі цигани ходять, ми вже з циганами починаємо дружити, бо ми цілий день стоїмо на автобазарі, працюємо якби разом з циганами. І водії маршрут, ну дуже таке... Таке життя, яке не зустрінеш кожен день такого, ну якби спілкування. А ви розумієте, що попри спілкування, то ж і дізнаєшся, як люди інші живуть, як навіть в тих, ну, таких жебраків вокзальних, яка їхня, оця зворотня сторона життя. Як, бо ми ж на одній території цілий день говоримо собі про щось. І розумієш, як вони живуть там вдома, як вони між собою взаємодіють, як працює навіть оця схема там випрошування грошей в маршрутках. Такий цікавий був час. Ще було в нас, ми якось так, кілька нас хлопців було, ми між собою домовилися, що ми позичимо грошей, бо насправді не було їх в нас ні в кого. Позичимо грошей, купимо кавові апарати такі, що гроші, воно каву дає. То їх зараз багато, а тоді 2006 рік, це майже 20 років тому не було такого ніде. І от ми позичили гроші, купили такий апарат за там багато досить грошей, поставили його тут в одному офісному центрі, і тоді ми влипли. Грошей кавомат дає мало обслуговувати, його треба часто. Нас четверо чи п'ятеро було, що ми скинулись на ці гроші. І щоб борги треба віддавати, що? А ділити нема що, а до апарата треба три рази в день прийти, бо там то купюру заїло, то якась вода закінчилась, то ще щось закінчилось, то кава засохла, то муравлі завелись. Ти знаєш, маленьку паузу зробимо. Ми ж працюємо в прямому ефірі, і в нас є прямий зв'язок з нашими глядачами. І в нас є дзвіночок. Так, ми його приймемо. Так. Доброго вечора, ми щиро вас вітаємо і слухаємо ваше запитання. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Ви знаєте, слухаю вас вже від початку самого. Ви знаєте, дуже приємно почути людину, яка багато чого в житті бачила, яка усе спробувала і відповідно має на тому певний якийсь, скажу так прямо, якийсь певний рівень інтелекту, так? Бо переважно на такі, ну, не лише от на каналі Галичина приходять, ну, слухаю тих професорів, які викладають нафти і газу, там, у Стефаника. Таке складається враження, що вони, крім аудиторії навчальної і власної хати, вони більше нічого не знають. Знаєте? Вони таку параною літять, щоб виправдовувати несправедливість, це просто в голові не вкладається, звідки в них в головах оце береться така хвора фантазія. Так от, дивіться, я хочу задати дуже цікаве питання, але хочу вас наперед попередити. Якщо ви не хочете відповідати, скажіть, я не буду відповідати там, або не можу зараз. Дивіться, оскільки ви пов'язані з медициною, так? От дивіться, от у нас от головні лікарі, там завідувачі відділень, зокрема в Івано-Франківську, вони декларують казкові статки всі. Так, кожного року, ви знаєте, таке законодавство, вони мусять декларувати як державні службовці. А коли приходиш в лікарню, так там нічого немає. Розумієте, медсестри звільняються, молодший медичний персонал там звільняється. Вони і якісь такі стереотипи, що медсестри, молодший медичний персонал мають отримувати мінімальну заробітну плату. А ці мають мільйони. От як ви можете це пояснити? Але мене цікавить ваша особиста точка зору. Звідки у них це береться і чому усе так? Ну, розумієте, про що я говорю? Прийдеш, а вати немає, шприца немає. Медсестри звільняються і так далі, і тому подібне. Добре, дякую вам. Дякую. Питання складне таке, ми так перескакуємо. Ми хотіли потихеньку, а так, бачиш, дійсно ти пов'язаний на сьогоднішній день дуже щільно з медициною. І не просто з медициною, так?
Так, я спробую відповісти на запитання. Частково на прикладі добровольчого госпіталя, частково на так в продовження тої теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Моя щира думка, я вважаю, що систему медицини, її потрібно докорінно змінювати. Вона якось так, якщо взяти систему, якій всі би мали рухатися в якомусь напрямку, а от часто складається враження, що... І це, до речі, не тільки система медицини, і багато інших систем, і юридична, і комунального господарства, ну, багато таких от, державних, що там кожен якось рухається в свій бік. Немає загальної координації, навіть немає розуміння, заради чого система медицини має працювати. Наприклад, добровольчий шпиталь. Я часто собі думав, зараз 2.5 роки, як ми почали свою роботу, власне, як волонтерський госпіталь. І це для мене дуже теж цікавий досвід. Ми ж, коли почалася повномасштабна війна, ми сказали, ми будемо на волонтерських засадах, без фінансової підтримки. У нас не було тої фінансової підтримки, тільки якісь свої відкладені кошти, які ми мали на перший час розвитку комерційної лікарні. Ми сказали, от ми будемо допомагати пораненим, військовим або цивільним, як волонтери, як люди, які просто виконують свій обов'язок, без фінансової підтримки зовні. І ми це так думали, що війна буде недовга, і це така буде наша якась, ну, не дуже довготривала місія така. Що ми там 2, 3, 4, 5 місяців, ну якось ми витримаємо, хай буде потратимо всі гроші, але нам ніколи не буде соромно за те, що ми це робили, бо ми це робили як свідомі українці, які хочуть, використовуючи всі можливі свої ресурси, там стіни, операційну, ліцензію, медикаменти, то, що ми вміємо робити, і працювати як єдина команда, що ми будемо допомагати Україні, і ефект від цього буде більший, ніж кожен з нас окремо щось би робив. Так? Сьогодні вже пройшло 2.5 роки, і звідкись нам вдавалося знаходити, хай перших півроку ми дійсно працювали без підтримки фінансової зовні, але потім звідки знайшлись лікарі без кордонів, які прийшли, сказали, ми вам будемо допомагати. Потім... Ну, вони не звідкись, ти трошки применшуєш свою роль, не звідкись. Але це не очевидно було. І люди відкликалися на твій клич. Ви дуже, так, дуже добре зараз сказали, я якраз хотів цим закінчити. Просто на початку здавалося, що це неможливо. Якщо би на початку війни сказати, що от ви знаєте, ви будете 2.5 роки працювати, і ви звідкись будете знаходити можливості лікувати поранених. Я би сказав, та ні, та це неможливо. Ми там, я тоді бачив кілька місяців вперед і думав, що більше ми, ну, ніяк не потягнемо. Але якось так все-таки складалося. Я розумію, що була в тому заслуга. І не тільки моя, не тільки мене одного, а й багатьох людей, які до нас приєдналися. Але от 2.5 роки такі можливості знаходяться. І коли я думав, от завдяки чому, так насправді вони знаходять, все це стало можливим. І я думаю, що воно буде можливим і в майбутньому. Завдяки тому, що ми собі змогли відповісти на запитання, заради чого. От коли, як утворювався добровольчий шпиталь? З коротенького ролика в Фейсбуці про те, що утворюється така ініціатива, перший добровольчий хірургічний шпиталь, і ми запрошуємо приєднатися до нас лікарів, медсестер, анестезіологів, водіїв, всіх з різних куточків України, приєднатися, а ми разом будемо творити оцю систему добровольчого шпиталю. І найперша річ, яку ми зробили, коли ми от нас нових 40 чоловік з різних куточків України, ми не були знайомі один з одним до того. Ще навіть не знаєте, як комунікувати між собою. Ми не знаємо, чи ми будемо приймати поранених, чи не будемо, ну, чи будемо фізично їх хтось до нас відправляти, чи вдасться хоча б запустити це, але ми стояли і говорили, і про що ми говорили? Про те, заради чого ми зустрілися. От що ми будемо робити? Яка наша місія, яке наше вище завдання є в тому, що от в цей момент і от в цьому оточенні людей, заради тобто чого? Тобто ваш госпіталь почав створюватись не зверху? Він з ідеї почався. Бо стіни і обладнання, ну, тут ж є багато лікарень, які мають стіни і обладнання. Але не всі вони
хай буде настільки використовується зараз, як працює в госпіталі. Це треба було неабияку сміливість взяти і пластичної хірургії, клініку, яка вже готова приймати пацієнтів і брати за це неабиякі гроші, так? Тому що ми побачили, що навіть під час війни дуже багато хірургічних, пластичних операцій відбуваються. Ви раптом все це різко припиняєте і вирішуєте робити зовсім неприбуткові, але важливі речі. Важливі для... Це безумовно. Для але себе на це треба самого. Наважитися. І от я вам хочу таки відповісти на запитання слухача, що позвонив. Просто мега важлива річ, яку ми тоді... От, ми тільки зібралися, і ми стояли, обговорювали, от заради чого, що ми будемо робити, яке наше завдання. І ми тоді сформулювали, причому це не було моє формулювання, це ми разом обговорили. І я зрозумів, я вже зараз розумію, що якщо би не було того обговорення, то не було би цих 2.5 років можливість продовжувати робити, що ми робимо. Ми тоді сказали, що... Ми об'єдналися заради того, щоб надавати медичну допомогу пораненим, військовим і цивільним для наближення перемоги України. І що це дало? Це дало, що всі ми розуміємо, який наш напрямок. Що ми не зрозуміло, що ніхто не може жити без зарплати, без грошей, без якихось побутових умов. Ми потім їх мали, але це не було основою. Основа є лікувати людей, які опинилися в скрутному становищі. Більше того, які захищаючи нас втратили здоров'я. Тобто ти хочеш сказати, що ця ідея, яка у вас була, вона привела вас до певного успіху. Так. До результату. Бо не до успіху, до результату. Бо ми всі мислили, ми задали напрямок. От ми рухаємося туди. І цей напрямок дуже важливий, тому що якщо переді мною стоїть вибір от, заробити десь на якісь пропозиції, умовно скажемо, взяти гроші там, потратити їх на себе, або робити справу, про яку ми домовились. Я ж розумію, що ми домовились між собою, люди інші дивляться на мене. І я буду робити так, як ми домовились. Хтось інший, навіть я знаю, що комусь з лікарів, наприклад, пропонували іншу там пропозицію, перейти в якийсь інший заклад, в якому там більша зарплата, або робити легші операції. Але ж він знає, що ми домовилися. І от коли ми виставили оцей напрямок, що ми рухаємося туди, і це наша ідейна частина, це якби наша обіцянка один одному. Тобто ти хочеш сказати, що сьогодні медицина, зокрема українська медицина, так, вона не має чіткої ідеї, заради якої вона функціонує. Причому немає ідеї загальної і немає ідеї в закладі. Тому я вважаю, що чому я сказав, що система медицини її треба реформувати? Її треба реформувати, якби про сформулювавши мету, заради чого. От заклад, лікарня, вона заради чого? Ну ж не заради, типу, мені було б, напевно, цікаво, що відповів би. Ну, якийсь будь-який заклад, хай буде про такий, який запитував чоловік, який подзвонив на ефір. От запитати співробітників того закладу, заради чого ви робите? І, ну, я був би розчарований, якби вони сказали, що от ми тут заради зарплати. Тому що, ну, не має бути заради зарплати. Має бути заради чогось, до чого варто тягнутися. Заради чогось, з чим тобі добре лягати спати. І ти розумієш, сьогоднішній день я прожив недаремно, тому що я робив те, заради чого я призначений. От, це така, може, вона не тривіальна, не пряма відповідь на запитання, але я вважаю, що потрібно закладам прояснювати самим собі місію, заради чого вони працюють. І це зніме дуже багато питань, як вони знялися в нас. От, наприклад, коли ми домовилися про це, то всі інші альтернативні шляхи, наприклад, навіть якщо би там пройшло кілька місяців і хтось запропонував, слухай, давай ми от в тебе орендуємо цю лікарню, ми тобі будемо платити там, немає значення скільки грошей, але вона буде там використовуватись для чогось інакшого. Немає значення, скільки би грошей мені пропонували. Я знаю, що ми з іншими людьми, думка яких для мене важлива, ми домовились про те, що ми лікуємо поранених. Немає значення, скільки грошей мені можуть заплатити альтернативні шляхи. Це велика річ, насправді. Вона здається така ніби невидима і м'яка. Але насправді її вплив дуже великий. Це в ідеї заради чого. Станіслав, наша розмова сьогодні між нами для мене особливо доволі така цінна.
І я думаю, що і для глядачів, тому що був у нас дзвінок, хай принаймні одна людина, бач, оцінила те, що ми сьогодні запросили саме тебе в гості. Я дуже дякую цьому глядачеві і дякую тобі. На превеликий жаль, наш ефір, він такий короткий, і ми не встигли обговорити масу запитань, але я думаю, що навіть те, що сьогодні глядачі почули, вони зрозуміли, наскільки ти цікава людина, яка не зупиняється ні в своєму розвитку, а все тому, що ти дуже любиш життя і любиш людей. І я думаю, що, можливо, то ця розмова між нами, тобто більш твої монологи, спонукають сьогодні і наших глядачів щось змінити в своєму житті, подивитися на ті буденні речі, які вони роблять щодня, можливо, з іншого ракурсу, оцінити себе гідно. Угу. Вони теж зрозуміють, що вони щось дуже таке потужне роблять сьогодні. Можливо, для своєї сім'ї. Це теж дуже багато. І будуть теж любити життя. Це так важливо. Я тобі щиро-щиро дякую. Дякую всім, хто був з нами протягом цих 45 хвилин. Наша програма завершена. Я з вами прощаюся і бажаю, як завжди, спокійних вихідних. На добраніч.